Ваня, уши, Ваня, уши! Давай, о, пришел! Жаль, жаль, а ты всегда так, не забываешь им, забывают нам. Так? Я не паникую, я вам так говорю, нет. Поворот! Раз! Ой, гадкий, не мазь, да. Что, там остались, что? Право, лево, стали, да! Сема, там, там, Сема! Ого! Да. Да. Давай поворота, хлопцы, бейте. Зараз були прижали їх, десь 20 минут. Іди! Що це, бачо? Вже, вже, уже, Лєля, уже! Лєля! Замена или нет? Нет, это замена. Что вы идете? Паша! Паша! Ну ты взял сам. Я не знаю. Да, ты все засудил. Давай на него! Справа!
Вася, блядь, я сказав, ну там ніхрена ж не буде. Куди валяти? Там нічого не було. А я бачив, як вже ноги ламали, так що це тільки чіп такий. Що там не було? О, де, бачиш, де не були? Що там не було? Часто вас мать? Ну да. Для чого тут треба було давати? Не рідь. Ви що, блядь? Що, Льох, що? Що, Льох? Час, іди! У нього так хоп, туди-сюди. Що, Саня? Пєр! Давай, пішов! Алло! Куди так? Я біг, Хлопці, 15 минут осталося. Раз, два, три. І сельте туди. І руки ставте. А чого не було? В спину ходить. Дайте вас так тут буде побачити. Окей, не руки зараз падати. Не спіши! Підходь туди! Поворота! Дайте вибити. О, хорош. Давай! Що було? Треба, щоб небезпечно. Ми бачимо, що ви бачите. Дійте, можна вже не бачити. Я сама була стейкою, в цьому сіряму вражі. Він же помиляється по хнасу. Там рука була. Він же не поміняє нічого. Да. Коли получить, тоді поміняє. Та не треба, да. Ти самі. Ти можеш забити. Оце так.
Ні, скажи,
Спершу розповідаю. На 10 хвилин? Так. Ми зараз розповідаємо.